Підрив Каховської ГЕС – це воєнний злочин російської армії, масштабний акт екоциду і порушення правил ведення війни. Так катастрофу розуміють представники української влади і так її трактує українське законодавство. Україна вже звернулася до Міжнародного кримінального суду із проханням провести об'єктивне розслідування. Увесь світ знатиме про цей російський злочин війни, злочин екоциду. Таке свідоме знищення російськими окупантами дамби та інших споруд ГЕС є екологічною бомбою масового ураження. Заяви ж міжнародної спільноти про підрив ГЕС були стриманішими у формулюваннях і цим могли дещо розчарувати. Хоча партнери України здебільшого вказували на причетність Росії. Росіяни незаконно захопили цю дамбу та водосховище багато місяців тому. І вони перебували під їхньою окупацією, коли стався цей вибух. Це наслідок руйнівної війни Росії в Україні. І ми закликаємо Росію припинити це розпалювання війни. Однак уникали називати катастрофу воєнним злочином росіян. Чому катастрофа на Каховській ГЕС справді може вважатися злочином і як це можна довести? А ще чи можна судити російських військових за екоцид в міжнародних судах? Ми поспілкувалися із фахівцями з міжнародного права і зараз про це розповімо. Почнімо з того, що довести найпростіше. Підрив Каховської ГЕС є порушенням правил ведення війни, які прописані у Женевських конвенціях. Їхню дію Росія визнала. У документі згадуються греблі як об'єкти, особливо захищені міжнародним гуманітарним правом. Це захищає греблі як об'єкти, необхідні для виживання цивільного населення, з міркувань доступу до питної води. І як те, що додатковий протокол називає установками, що містять небезпечні сили. Чи означає це, що підрив будь-якої греблі – це порушення законів війни? Якщо гребля використовується як невійськовий об'єкт, так, винятком може бути військова необхідність. Втім, експерти з міжнародного права, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що довести це вкрай складно. Особливість цих об'єктів, саме гребель, дамби і атомних електростанцій, що вони знаходяться під дуже високим рівнем захисту. Так, там міжнародне право допускає напади на ці об'єкти, але з дуже високою ступенню військової переваги, яка буде від нападу на ці об'єкти. Ще один момент, який можна вважати порушенням міжнародного гуманітарного права – це ставлення окупаційної влади до цивільних. Навіть якби можна було виправдати підрив дамби, російські війська все одно мали докласти зусиль, аби мінімізувати шкоду для місцевих, тобто забезпечити евакуацію і гуманітарну допомогу. Нам вистачить продовольства, тому що з нами вся Росія і весь світ. Але як за все це можна покарати Росію у міжнародних судах? МКС уже ухвалив перші рішення щодо воєнних злочинів, скоєних в Україні. Як ми пам'ятаємо, суд видав ордери на арешт Путіна та Марії Львової-Білової за депортацію українських дітей. Підрив Каховської ГЕС теж може бути воєнним злочином. І ось чому. Це може бути воєнний злочин у вигляді нападу на цивільний об'єкт. Ми припускаємо, що гребля в той час не використовувалася як військова база. Вона не використовувалася іншою стороною протистояння для здійснення атак. Отже, може вважатися цивільним об'єктом. Фактично, у цьому сценарії це трохи складніше, тому що ГЕС була під контролем російських сил. І перша інформація та звинувачення з боку України вказують на те, що знищення було вчинене російською стороною. Отже, щодо об'єкта, який знаходиться під його власним контролем. Це безумовно створює складну правову ситуацію, але це не означає, що тут немає злочину. Щоб кваліфікувати підрив ГЕС саме як воєнний злочин, МКС швидше за все зважатиме на масштаби завданої шкоди. Українська влада та Світовий банк почали поки що лише приблизно рахувати збитки для цивільних, природи та посівів на затоплених територіях. Українська сторона наголосила, що напад на Каховську ГЕС поставив під загрозу життя тисяч людей і ядерну безпеку на Запорізькій атомній електростанції. Масштаб завданої шкоди завжди грає роль, адже в багатьох прикладах воєнних злочинів нам потрібно зважити шкоду з потенційною військовою перевагою цього нападу. Отже, якщо це була атака Росії, то постає питання, чи була в цих діях військова мета, чи була військова перевага. Якщо так, то другим питанням було б, чи шкоду, яка була заподіяна, виправдовує ця військова мета, чи шкода є надмірною стосовно цієї переваги. Тож масштаби наслідків будуть надзвичайно важливими для визначення того, чи є це воєнним злочином, чи ні.
Мені поки невідомо про кількість загиблих внаслідок руйнування греблі, але безсумнівно, знищення цивільного майна, вплив на питну воду та серйозні наслідки для довкілля здаються явно надмірною шкодою у порівнянні з будь-якою військовою перевагою. І це означатиме, що цей напад суперечить принципу пропорційності, згідно із статтею 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Це досить явний воєнний злочин. Україна вже звернулася до МКС із проханням розслідувати атаку на Каховську ГЕС. Але тут постає логічне питання. Як суд може збирати докази, якщо наразі неможливо отримати доступ до місця підриву? І через затоплення, і через той факт, що це поки що окупована Росією територія. Насправді ж, уже нині є способи знайти пояснення, що саме сталося, наголошує Меттью Джилет. Вимога довести воєнний злочин має два аспекти. Один аспект – реальна подія, а інший – це намір, що стоїть за нею. Таким чином, фіксація фактичного руйнування греблі може бути зроблена, наприклад, за допомогою супутникових знімків. Є й відеоматеріал наслідків шкоди, є свідчення мешканців і людей, які були поблизу. Тепер щодо наміру атаки і, що дуже важливо, встановити, хто саме здійснив цей акт. Це мало би підтверджуватися такими доказами, як накази. Ви могли б, наприклад, підкріпити їх потенційними свідченнями людей. Це можуть бути якісь робітники, місцеві жителі, які розкажуть про те, що вони чули вибухи в межах споруд на дамбі, що ще ґрунтовніше свідчило б про напад росіян. Крім того, потрібно буде підтвердити намір вчинити підрив. Наприклад, це можуть зробити перехоплені розмови, встановлення місця перебування командирів, розвіддані та свідчення самих російських військових. А згодом усе це доповниться доказами з місця катастрофи, коли до нього з'явиться доступ. Крім того, МКС, ймовірно, залучатиме експертів, які зможуть підтвердити та конкретизувати збитки, зокрема й для довкілля. До речі, про шкоду для довкілля. Чи можна засудити російське військово-політичне керівництво в Міжнародному кримінальному суді саме за це? Коротка відповідь – малоймовірно. В Українському кримінальному кодексі є стаття про екоцид. Саме за нею одразу ж після катастрофи на ГЕС було відкрито провадження. Але відповідника в Римському статуті, на основі якого діє МКС, немає, каже Джоджо Мехта. Вона одна із ініціаторів включення злочину екоциду до Римського статуту. Вона вірить, що вибух на Каховський ГЕС – зайвий привід серйозно звернути увагу на те, як у міжнародних судах розслідують злочини проти довкілля. Єдине положення Римського статуту, яке згадує масштабну шкоду для довкілля як воєнний злочин, це стаття 8. Там, як склад воєнного злочину, згадана широкомасштабна, довгочасна і серйозна шкода довкіллю. Але досі саме за це нікого не судили. Цілком зрозуміло, що під час будь-якого конфлікту увага насамперед зосереджена на епізодах, коли є шкода для людей чи шкода для інфраструктури. І, звісно, це певною мірою абсолютно правильно і добре. Але, звичайно, з руйнуванням довкілля особливість у тому, що результати цього руйнування часто тривають ще довго після завершення конфлікту. Тож це руйнування майбутнього не меншою мірою, ніж сьогодення. І така прогалина, яку ми маємо в міжнародному праві, щоб серйозно розглядати збитки для довкілля, безсумнівно, якраз виражена у цьому випадку з підривом Каховської греблі. У цьому відео ми з'ясовували, як ситуацію з підривом Каховської ГЕС розглядає міжнародне право і як можна покарати російське військово-політичне керівництво у міжнародних судах саме за цей злочин. Та це лише попередні прогнози, адже наслідки катастрофи все ще розгортаються. Щоб не пропустити нових відео Суспільного із затопленої Херсонщини та наших пояснень, що відбувається, не забудьте підписатися на Суспільне новини.